Звіти керівників комунальних підприємств розпочалися з 10 січня цього року. Проходили вони в різних куточках міста. Кожен ЖЕК збирав жителів конкретного мікрорайону та доповідав про роботу, яку було проведено протягом 2014 року. Ми побували на звіті керівника ЖРЕПу номер 2. Павло Ананченко спілкувався з мешканцями будинків центрального мікрорайону. Я хочу розповісти, які роботи ще виконують по поточному ремонту. Це заміна труб холодного водопостачання 220 метрів погонних, ремонт та прочистка труб холодного водопостачання 225 метрів погонних, заміна труб центрального опалення 183 метрів погонних, прочистка труб центрального опалення 126 метрів погонних, заміна труб каналізації 283 метри погони, встановлені в світильників під'їздах 28 штук. Крім цього, нами були проведені роботи по ремонту рулонних покрівель. Відремонтовано вхідних дверей 11 штук. У своєму звіті керівник відзначив питання вивозу сміття, розповів про роботу, яка проводиться з боржниками. Так, в минулому році відправлено до суду 120 позивних заяв на суму понад 200 тисяч гривень. Незважаючи на те, що на зустріч прийшло дуже мало мешканців міста, питання все ж таки ставили. Присутніх цікавило – прибирання в під'їздах, освітлення, вивіз сміття, окремі питання поточного ремонту. Також на зустрічі були присутні фахівці тепломережі, водоканалу, КВГ, ГП, представники міської влади, до яких теж зверталися користенці. Бувший очаг культури кінотеатр «Октябрь», він превратився в розсадник, ну, як сказати, безпорядка. Там п'янствують, колються, горі бутилок валяються пустих. Ну, в общем, чого-то від кого залежить, треба, щоб прийняли якісь міри. Власником цього приміщення сьогодні є людина, фізична особа, яка проживає в Ізраїлі. Його інтереси тут представляє громадянин Житомира, якого ми вже двічі до нас запрошували, штрафували. В межах діючого закону ми його хочемо спонукати для того, щоб він щось все-таки зробив з цим приміщенням, тому що ну, дійсно соромно сьогодні в центрі міста мати таке приміщення. В звіті житлового ремонтно-експлуатаційного підприємства номер 2 взяли участь і депутати міської ради. Вони дуже часто звертаються до керівника з запитами від своїх виборців. Ми то вирішуємо з вами питання, які виникають там жильцями, і там це оперативно, і не оперативно, але буває, що не завжди вони вирішуються. До речі, це так, як взяти Кірова-12, Кірова-14, до сих пор, ви знаєте, там було, звертались жильці, я так думав, що це ми його вирішимо, ну зараз вже зима, ми зимою його не вирішимо. То мені оце хотілося б, щоб з нашими зверненнями, як ми звертаємося, як депутати, так, щоб якось оперативно вирішувалося питання. Сьогодні на зустрічі лунали не тільки скарги, побажання, а й подяки працівникам ЖЕКу номер 2 за гарну роботу. Мы, жители улицы Красина, 4, очень довольны бригадой дворников. Всегда во дворе чисто. Девочки очень хорошие. Я хочу сказать, что мы благодарны только за уникальное место, за аллею, которую нам сделали, цветы живые. Я хочу также поблагодарить мастеров ЖЭКа номер 2, которые всегда своевременно отзываются на наши беды те или иные. Также руководство ЖЭКа номер 2 за взаимопонимание. В завершальній частині звітного заходу Павло Ананченко озвучив основні напрямки роботи підприємства на 2014 рік. Зокрема, він зауважив, значна робота буде звернена на поточний ремонт та покрівлю житлових будинків.